Дітки, ви хотіли телеграму дати Дідові Морозові. Да. Дав його сніжне морозне царство. Да. Ось ось сідайте, хтось із вас, ось ось телеграма. І ось ось пишіть. Доброго дня, дідусю Морозе. Я взяв вашу телеграму, і я зразу отуто при вас позвоню в це снігове царство морозне і передам дідусі. І дідушка нам тоді повідомить, коли нам прийти до його щедрувати, колядувати, засівати. Алло! Це сніжне царство? Діда Мороза, да? Запишіть телеграму. Доброго дня, дідусю Морозе. З Різдвом тебе Христовим. Дозвольте нам заколядувати, защедрувати і запосівати у вашому сніжному морозному царстві. Дітки, оце підете тако прямо до перехрьостка трьох доріг. Там живе орлине око, вощ, так звати його. Ви як до нього прийдете, скажете «Ву-ву-ву-ву». Привітаєте, і він вам скаже, кудою попасти до Діда Мороза. Покажу дорогу, але... Ти дуже далеко йде. Через це моря, через багато лісів, долин. Вас там жде всякі... Людей не потрібно, так? Ні, вам не потрібно. Вам ще по цій дорозі йде. Йди на ворота. Останній лист календаря лишився на стіні, летів до вас через моря на білому коні, летів до вас через моря на білому коні. Дітки, добрий день! Запрошую вас в наше снігове королівство. Ви тут побачите багато красивого, відпочинете. До ваших послуг ігри, катання на санях, казкові герої, все-все, як ви просили. То що, дітки, принесли мені в подарунок? Коляду черевіку! Молодці! Тоді колядуйте! Очі є, чи нема, пан Господь! Дай мені всі землювати, на ту пива купувати.
молодці. Подобалася мені дуже-дуже ця щедрівка. Діти від мене заслужили подарунки. Винеси на однученько солодощі діткам. Дітки, вгощайтеся. Ну що, дітки, раз ви в гостях у Діда Мороза і в його царстві, все царство Діда Мороза до ваших послуг. Розважайтеся, гуляйте, насолоджуйтеся. Ви просили казкових героїв вам показати? Будь ласка, вам будуть і казкові герої. Будьте як дома в сніговому царстві Діда Мороза. Дякую! Ось вам, дітки, Карсов. А ось і житло бабусі Яги. Бабусю, виходь до нас, виходь. Дітки, не лякайтесь. Ця бабуся дуже добра. Вона змінила свій характер. А хто це там стукає в мене на чердаку? То це ти, безпілотник з пропелера. Це ти, я тобі зараз дам мою славу. Ось як драбину я приспав. Добра традиція. Коли в хаті добре прийняли гостей, гості посівають хазяїв. Тому я вас пропоную також
зробити обряд посівання. Дідусі, бабусі, мами й тата, всі наші ровесники, з Новим роком, з Різдвом Христовим, сію, сію, посівай, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб краще родило, як той рік. Коноплі до стелі. Щось ви не сміли. А нам по коліна, щоб у наших господарів голова на коліна. Дай вам, Боже, на двір щастечко, дім здоров'ячко. На городі, щоб було зелено, на городі зелено, в хаті весело. Хай у вашій хаті благода панує, хай любов дитяти за вами мандрують. Зичу господарям, щастя їм рожаю, усім добрим людям щастя бажаю. Дякую, дякую, дітки, дякую. Ви дуже приємно зробили для моєї старечої душі. Дякую, щастя і вам. І вам, дітки, щастя великого, великого. На всі літа. Я вже старенький, мені час уже і відходити. Ось цей новий рік поки, але він з часом виросте і буде новим Дідом Морозом. Я йому скоро передам бразди правління у цьому сніговому царстві. Снігуронька буде допомагати йому, онученька завжди буде онученькою. Так що любіть їх, шануйте і згадуйте добрим словом. Мені хочеться вам подарувати ще одну приємну мить. Зараз я можу дозволити вам провести катання на десантчатах. Субтитры сделал DimaTorzok.